Нові світлофори в ВНД районі. На перехресті вулиць Бажова та Каруни встановили нового регулювальника. Він енергоощадний та обладнаний LED-стрічкою. Цей відрізок дороги важко було перетинати не тільки пішоходам, а й швидким. Виїзд зі станції карет швидкої допомоги був незручним та небезпечним. Звісно, їм теж тяжело було завернути. Ну, вони, правда, засигналять хорошо, то останавливаються. Пройти тяжело було, тяжело, от це розстояння. Хорошо, все хорошо, головне, щоб нас тут брала маршрутка, от це для нас найстрашніше. Ще один світлофор встановили на перехресті вулиць Ростовської Каруни. Для того, аби перейти дорогу, пішоходу треба лише натиснути кнопку та зачекати приблизно 15 секунд. Дуже гарно, безпечно проходити. Ну, раніше теж проходили, але так більш впевненіше, що буде все добре. Завдяки оцинкованим опорам світлофори стоятимуть до 10 років. Придбали їх коштом міської влади. Світлофорний об'єкт був построєний на місці нерегулюваного пішохідного переходу. Построєний за місяць. Був построєний, ісходя з неоднократних обращень граждан, предписаний поліції, о тому, що тут потрібен необхідний світлофорний об'єкт. За 2018 рік у Дніпрі було встановлено 8 світлофорних об'єктів. Юліана Каракаш, Микола Худолій. Про Дніпро сьогодні.